прибрати отрутохімікати. Під будівельним сміттям тут знаходиться близько 22 тонн отрутохімікатів. Завод «Сумохімпром» вирішує, чи забере на зберігання пестициди з тепличного. Заборонило будівництво. В школі вже кроку нікуди вступити. Члени Сумського виконкому проголосували за припинення будівництва на території 12-ї школи. Колекція у 10 тисяч екземплярів. Саме по пивним моя, я думаю, десь в трійку найбільших в Україні виходить. Сумчанин 20 років збирав колекцію пивних пробок. Добрий вечір. Новини далі в ефірі телеканалу «ЮА Суми». Просять взяти на зберігання. Сумська міська рада надіслала листа до Сумохімпрому з проханням прийняти на зберігання прострочені пестициди, котрі майже 5 років лежать під відкритим небом у передмісті Сум. Детальніше у сюжеті. Це передмістя Сум, район житлового масиву Тепличний. Саме на цьому місці колись був склад з отрутохімікатами, який належав КСП «Тепличний». У 13-му році, за словами місцевих мешканців, склад розібрали невідомі особи. На теперішній час під будівельним сміттям тут знаходиться близько 22 тонн отрутохімікатів. Ця земельна ділянка знаходиться за межами міста, тому більше ніж 2 роки обласна та міська влада з'ясовували, кому вирішувати питання зберігання цих пестицидів. Ми виділили 600 тисяч, але сподіваюся, тендер буде менше на перезатарення. Питання зараз не в перезатаренні, а в зберіганні пестицидів в подальшому. Нами надіслано листа з проханням надати можливість збереження цих пестицидів в спеціальній тарі до їх вивезення за територію Сумської області. Ну, в принципі, все. Зараз чекаємо відповіді і обрахунку від Сумихімпрома, але з керівництвом спілкувалися. Ну, передня згода є. Ми зараз працюємо зі спеціалістами підприємства, маємо ли можливість і право оказання такої допомоги нашим місцевим органам влади. Я думаю, ми в ближайше час вирішимо питання, тоді буде об цьому звісно. Кандидат біологічних наук Сергій Шевченко оцінив шкоду від неприбраних пестицидів для навколишнього середовища. Ми навіть зараз не знаємо хімічний склад їх, тобто саме які пестициди там намагалися захоронити. Це раз. По-друге, якщо вони в рощинах, тобто підрощинах, вони мігрують ґрунти і можуть з ґрунтовими водами на досить широкій відстані, тобто забруднюючи водойми, як водойми закриті, так і текучі водойми. 22 тонни – це не 22 кілограми, звичайно. В якому вона стані зараз, ми не можемо визначити, навіть не можемо визначити, який хімічний склад їх, але що вони отруйні, що це отрута, це однозначно. Це, будемо сказати, межує з екологічною катастрофою, особливо до мешканців, які на прилеглих територіях. Олександр Комендант, Тетяна Юхта, Андрій Геращенко, Віктор Лапченка. На часі новини. Нагадаю, 20 листопада минулого року Сумська місцева прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею забруднення або псування земель. Санкція цієї статті передбачає штраф до 3400 гривень або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Минулого тижня проведено відбір проб з земельної ділянки з розташованими на ній пестицидами. Даний відбір проб було проведено інспекторами Державної екологічної інспекції в місті Суми. Даний відбір проб було здійснено з метою встановлення або спростування інформації щодо наявності або відсутності в даних пробах ґрунту отруйних речовин. З цією метою буде призначене додаткове дослідження. За результатами обох досліджень, коли вони будуть проведені, нами буде прийнято законно-процесуальне рішення в найкоротший строк. Не розірвали договір. Члени виконкому не підтримали пропозицію начальника відділу транспорту Сумської міськради Сергія Яковенка, яка стосується припинення обслуговування маршруту номер 6. Йдеться про перевізника Тетяну Масюк, що працює на маршруті хіммістечко Ковпака. Серед названих недоліків – порушення графіків руху та недостатня кількість машин на маршруті. Пропонується розірвати договір з вказаним перевізником і призначити вже тимчасового перевізника. Акти складені
відділом транспорту протягом 10 днів. В них зазначено, що на маршруті замість 9 транспортних засобів працювало то або один, або три автобуси. Тому прошу на розгляд виконавчого комітету дане рішення. В робочі дні працюють 5-6 машин. Так зараз у всіх на маршрутах. Проблема з водіями. Зараз закрили міст, закрили завод «Фрун», за водії йдуть на кращі маршрути. В центрі зайнятості зараз двоє навчаються за договором. Мають прийти в кінці вересня. Троє з-за кордону приїхали. Машини в мене всі є. За проголосувало 3 члени виконкому. Нагадаю, на сайті Сумської міськради проєкт рішення з'явився в липні цього року. До того навесні перевірили 250 машин. До травня перевізники мали усунути порушення. Це був такий показовий виступ, причому виступ для пасажирів. Ніхто розривати договір не збирався. Це підтвердження цьому є те, що відділ транспорту не зв'язався із перевізником наступним за умовами конкурсу, який мав би надавати ці послуги. Підтвердженням цьому є лише 3 голоси за розірвання. Всі ми чудово розуміємо, що в виконкомі є кількість голосів для вирішення будь-якого питання. Це було просто така собі показовий виступ. Справа в тому, чи були підстави для розірвання? Однозначно були. Такі самі підстави є і у інших перевізників. Наприклад, Сумипастранс, наприклад, ФОП «Запорожець», але чомусь обрали в якості мальчика для биття єдину дівчинку в цій всій компанії. Будівництво біля 12-ї школи не буде. Таке рішення прийняло сьогодні на виконкомі. Це питання внесли в порядок денний на самому засіданні. За припинення будівництва проголосувало 12 із 14 присутніх. Двоє утрималося. Пропозицію вніс депутат Володимир Чепік та директор школи Ірина Губська. Бо ми не проти того, що вони будуються. Нехай розвиваються. Але не в школі, розумієте? В школі вже кроку нікуди ступити. Ми втомилися там чергувати і таке інше, постійно. Вчора нас взагалі там вже товкали, руками махали. Ми написали відповідні звернення до органів поліції, відкриті з цього приводу також кримінальні провадження і таке інше. Тому ми вас дуже просимо, батьки просять вас винести це рішення. Представник забудовника Євген Дамов прокоментував позицію забудовника, спираючись на закон від 17 січня 2017 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення містобудівної діяльності. Вирішення цього питання, воно не стосується повноважень виконавчого комітету. Просто неможливо виконавчим комітетом рішення скасувати даний документ, оскільки законом визначено, що саме ці повноваження покладені на інші органи влади. 52 стаття закону про місцеве визначає, що виконком має право скасовувати рішення виконавчих органів та їх посадових осіб. Нагадаю, будівництво біля школи номер 12 розпочали влітку минулого року. Проти цього кілька разів мітингували батьки школярів. Востаннє перекривали центральну частину міста та з плакатами ходили по дорозі минулого тижня. Ми зв'язалися з юристами з питанням, чи має повноваження виконком міської ради зупиняти будівництво. Усі вони попросили надати документи на ознайомлення. Наразі чекаємо на відповідь. Суд відмовив. Сьогодні Сумський окружний адміністративний суд своїм рішенням відмовив у задоволенні позову, яким адвокат Олександр Соколов просив визнати нечинним рішення міськради про підвищення тарифу на проїзд у маршрутках. Суд вирішив. Задоволення адміністративного позову Соколову Олександру Олеговичу, Веселкову Валерію Івановичу, до виконавчого комітету Сумської міськради, третя особа, приватне підприємство «Соби», що стосується апеляції, звісно, ми будемо подавати, інших варіантів немає. Треба пройти цей шлях від початку до кінця, аж до Верховного суду. Нагадаю, 29 січня цього року на позачерговому засіданні міськвиконкому прийняло новий тариф для маршруток – 5,3 та 2 гривні. Для основної групи населення – пенсіонерів та школярів відповідно.
22 подарункові пакунки від Центру здорової молоді сьогодні отримали школярі Сумської школи для дітей з інвалідністю. Що у пакунках та хто їх наповнював, бачили мої колеги. У цих пакетах – альбоми, розмальовки, пластилін, олівці, солодощі та предмети особистої гігієни, які сумчани збирали протягом тижня. Сьогодні пакети з подарунками передали вихованцям школи для дітей з інвалідністю. Один із тих, кому вручили подарунок – 9-річний Шаїб, який навчається в цьому закладі третій рік поспіль. Це було несподівано, але у нас завжди проходять благодійні акції, це не перша. І в прошлому навчальному році ми отримували подарунки. Я не очікувала такого, що буде такий сюрприз. Нам всі діти раді, всі діти задоволені такими подарунками. Задоволеність якась для дитини, що це. Він задоволений, йому подобається це. Пакунки формували жителі міста. Вони купували необхідне із списку в супермаркетах, а потім передавали волонтерам, які стояли на вході до магазинів. Зібрали подарунки для дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Дуже хочеться виразити слова подяки тим сумчанам, які мали бажання та можливість зробити такий внесок до нашої акції. Загалом у школі навчається 108 дітей, 89 із них з інвалідністю. Щиро вдячні їм за ті подарунки, за ту радість, що принесли нашим дітям. Батьки задоволені, діти задоволені. Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. На часі новини. Сумчанин зібрав у своїй колекції 10 тисяч пивних пробок. Присвятив такому захопленню 20 років. Свої найрідкісніші екземпляри показав і нашій знімальній групі. Найстаріші – це пробки десь 70-80-х років, чехословацькі, болгарські, вони якби, дійсно є найстарішими, найціннішими в моїй колекції. Вони є не дуже красивими візуально, оскільки тоді ще на них не наносили якийсь малюнок, а вони так звані жаргон колекціонний – давльонки. Колекціонер всі пробки своєї колекції сканує та класифікує за країнами, містами та пивзаводами, після чого розміщає їх на власному сайті. Колекції більше, ніж моя, в Україні, наскільки я знаю, 5, але вони, тобто це люди, які збирають не лише пивні пробки, а пробки всі кронен-пробки, всі пробки такого плану, тобто і пивні, і від безалкогольних напоїв, там, від слабоалкоголки і так далі. Тому якби, їхні колекції більші, як правило, в таких колекціях кількість непивних складає десь близько ну, там, від третини до половини. Ну, якщо так прикинути, то такі, ну, десь саме по пивним моя, я думаю, десь в трійку найбільших в Україні входить. Зараз в колекції Олексія є пробки з 116 країн. Зараз у мене на стелажах, як правило, ну, тобто, окремі країни або регіони розташовані. Тобто, більшість колекції йде в папках-файлах. Припустимо, на цьому стелажі Балкани. В цій колекції кожна пробка унікальна, повторів немає. Все, що дублюється та може зацікавити інших колекціонерів, Олексій залишає в обмінному фонді. Моя колекція становить близько майже 20 тисяч штук, от, там, з урахуванням усіх різновидів. Я почав збирати їх 6 років тому, і за цей період от якраз дійшов до цієї цифри приблизно. Як правило, дійсно, поповнення колекції відбувається за рахунок обміну між іншими там колегами, там, в тому числі з інших країн. Марина Селегінь, Сергій Лазаренко. На часі новини. У матчі 8-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Футбольний клуб «Суми» перервав серію з 4 матчів без перемог. При цьому 3 останні поєдинки містяни програли із загальним рахунком 0-13. Після гостьової перемоги над «Оболонь-Броваром» з рахунком 2-0 автора другого гола у ворота пивоварів Вадима Яворського інтернет-портал «Футбол» включив до символічної збірної туру, віддавши номінацію «Центральний півзахисник». Крім того, до своєї збірної туру Яворського викликав і інтернет-портал «Спорт-Арена», який назвав Вадима кращим атакувальним півзахисником. Для мене це нічого не значить, звісно, приємно, але я виходжу на поле, роблю свою роботу, займаюся своїм любимим ділом.
Крім того, гол містянина Антона Савіна у ворота Оболонь Бровара, після якого сумчани і повели у рахунку, портал «Спорт-Арена» назвав голом туру. У місті Чорноморськ відбувся фінал 4-го чемпіонату України з бейсболу серед команд дивізіону Б вищої ліги. Участь у заключному етапі чемпіонських перегонів взяли і сумські ворони. Здолавши місцевих дельфінів і поступившись командам з міста Рівне ДЮСШ «Колос», «Західний вогонь-2» та «Вестсайд», сумські бейсболісти завершили чемпіонат з бронзою. Бейсбольний сезон для воронів на цьому не закритий, він продовжиться розіграшем Кубку України. 22-23 вересня усіх запрошуємо у парк. В суботу гра розпочнеться о 4-й вечора, в неділю – о 10-й ранку. На цьому з вами прощаюся і бажаю гарного вечора. Зранку зустрічайте Ірину Косяненко з першими новинами середи. До зустрічі!